У всіх колодязях села Сеньки Монастирського району зникла вода. У повідомленні прес-служби районної державної адміністрації йдеться, що у селі склалася вкрай напружена ситуація із забезпечення населення питною водою, оскільки у всіх 52 колодязях відсутня вода. Це загрожує виникненню різних епідемічних захворювань. Над вирішенням проблеми працюють учасники районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Поки що жителів села забезпечуватимуть привезеною водою, на доставку якої із районного матеріального резерву виділено 120 літрів пального. Вода почала зникати 3 тижні тому, стверджує сільський голова Іван Рібий, з яким по телефону поспілкувалися кореспонденти «Вістей ТТБ». Протягом останніх 3 тижнів в селі Сеньків є проблема з водою. В зв'язку з кліматичними умовами та посухою, яка прогресує в цьому році, а в селі Сеньків вода є підшкірною, тобто скриниці з підшкірними водами по висихали. На території села є приблизно від 45 до 50 керниць, яких на сьогоднішній день можна сказати, що води зовсім немає. Ця проблема прогресує на протязі останніх 3 тижнів. Протягом останнього тижня проблема вирішується за рахунок довозу води. Спільними зусиллями з районною адміністрацією, сільською радою та підприємством сільськогосподарським, яке отримує землі на території сільської ради, ми вирішимо це питання доставкою води з башні села Задарів на село Сеньків. Довозимо воду як технічну, так і джерельну, тобто питьову. В перспективі продумується план та розробляється документація кошторисна для того, щоб пробивати артезіанську скважину і постачати село водою. Але першим ділом будемо запрошувати експертів для того, щоб визначити, де є найбільший запас води, щоб не було марнотратства.